Сьогодні на забезпеченні у нас в госпіталі 61 людина. На обід ми приготували салат з редиски, салат з бурячка, суп вівсяний, суп з вермішелю, рис і перлова каша. У нас розподіляється харчування по дієтах. Загальна 15 стіл і дієти 1, 7 і 9. На кожну дієту йде окреме харчування, так як люди у нас з різними хворобами тут лежать, післяопераційне, доопераційне, йде різне харчування. На дієти такі, що 1, 7 і 9, там йдуть каша перлова, супчик вівсяний, салат з бурячка, тому що це дієта, салат з бурячка ми заправляємо олією, дуже мала кількість солі, тому що люди на такій дієті, олійка. Котлета сьогодні в нас парова на дієту, а на загальних 15 стіл котлета смажена. Ну, ви бачили їх приготування, як готуються котлети. На сніданок була гречка, тефтеля, салат, чай, хліб з маслом, з ковбаскою, з сиром. Другий сніданок, як завжди, це сир, молоко, кефір, ну там по-різному, печення і джем. Це з такого, ну, реально готують смачно. На обід був суп з вермішелі, рис, котлета і був салат. Ну, я просто дуже мало їм салати, так як не люблю. Ну, готують смачно. За обід я нічого не можу сказати. Обід сподобався.